Обладнання, що забезпечить економію тепла та світла у будинках, отримала Троїцька та Білокуракинська об'єднані територіальні громади на Луганщині. Спеціальні набори вони виграли у соціальному проєкті «Розумний енергетичний менеджмент». Гроші на проєкт навчання фахівців та закупку приладів дали Євросоюз та уряд Німеччини. Зокрема, у наборах є лазерний далекомір, люксметр, реєстратори температури та вологості тощо. Оце екран, який приймає потік світла. Дуже якісний при будівництві нових будівель для школи, для садиків. Щоб точно не проєктант определив, де лампочка повинна стояти, а пройти прибором проміряти. За словами еколога, ці прилади допоможуть зекономити гроші громади на паливі та електриці. Дає можливість знімати через період часу температуру, строїть графіки, діаграми і показувати, де як міняється, як від з часом міняється температура, робить виводи, чого вона міняється.